Мої вітання усім. Підводимо інформаційні підсумки п'ятниці. У студії працює Олександра Балух. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтесь із вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Аварійна дорога, порушення правил, наркотична залежність, негативні наслідки, берегоукріплення, річки Тятівщини, шкільний асортимент, підготовка до 1 вересня, користь книжок, любов до читання, різдвярство, хобі чи повноцінна робота. Європейський Союз закликає Росію та Україну утриматися від будь-яких дій, які можуть призвести до загострення ситуації навколо Криму та вирішити кризу мирним шляхом. Про це сказав речник Європейської комісії Олександр Полак у п'ятницю у Брюсселі. За словами Полака, в ЄС відомо про звинувачення з боку російської влади про нібито події в Криму, як і про заяви української влади, в яких заперечується будь-яка причетність до таких подій, і подібні заяви засуджуються найрішучішим чином. Також речник Єврокомісії наголосив, що ЄС засуджує та не визнає незаконну анексію Криму та Севастополя Російською Федерацією. Натомість продовжує підтримувати територіальну цілісність та суверенітет України. У той час за ці три дні поблизу адмінкордону спостерігалася висока активність Збройних сил Російської Федерації. Українські прикордонники зафіксували польоти вертольотів, пересування військової техніки поблизу позицій сил РФ. А в нічний час з боку заводу «Титан» окупант намагався освітлювати українські позиції прожектором. Також правозахисники і мешканці Криму повідомляли про рух російської військової техніки у півострові та зникнення інтернету на півночі Криму. У Солотвині на одній із баз відпочинку сталася пожежа. Як повідомляють у ДСНС України, загорання сталося на дерев'яній літній терасі. На місце події прибули 20 рятувальників та 6 одиниць техніки. Загиблих та травмованих немає. Стосовно масштабності ще підраховується остаточна площа. Ага. Так, факт пожежі можу підтвердити. Закарпатські митники знайшли тисячі пачок цигарок у подвійному дні авто. Порушник поїхав зеленим коридором і запевнив, що не везе нічого забороненого. Однак у салоні закарпатські митники помітили ознаки переробки і вирішили перевірити автомобіль. У результаті виявили цілий склад цигарок. Як повідомляє ДФС у Закарпатській області, усі вироби мали акцизну марку України. Загалом же чоловік заховав від митників майже 4 тисячі пачок «Мальборо» та «Вінстон». Він розклав товар не лише у подвійному дні мікроавтобуса, але й у подвійних його стінках. Отож, закарпатські митники конфіскували товар вартістю майже 83 тисячі гривень та авто за 108 тисяч гривень. На Львівщині неподалік межі Закарпаття майже одночасно сталися дві ДТП за участі 5 транспортних засобів. Поліція Львівщини підтвердила цю інформацію. У першій ДТП зіткнулися туристичний автобус та БМВ. Два пасажири БМВ загинули. Щодо жертв туристичного автобусу, то там загинуло двоє осіб, 9 госпіталізували. Водій БМВ, ймовірно, не встиг завершити обгін, зіткнувся спершу із туристичним автобусом, тоді із відбійником. Авто зайнялося. Керманич та пасажирка загинули. Полісменам вдалося врятувати дітей із машини. Інша ДТП сталася за участі «Мерседес-спринтер» із Закарпаття та ще двох мікроавтобусів. На жаль, водій та пасажир з переднього сидіння загинули. Ділянку дороги через село Гать на Берегівщині знають як одну із найнебезпечніших. Автошлях тут відремонтували, однак водії, нехтуючи правилами дорожнього руху, не вписуються у повороти. Який вихід із ситуації бачать тамтешні жителі та представники влади, дізнавалась Ірина Ковальчук. Мінімум 5-6 аварій на рік трапляються у селі Гать на в'їзді як зі сторони Мукачева, так зі сторони Берегова, біля якого символічно розміщене кладовище. Місцеві, більшість з яких угромовні, занепокоєні, адже водії регулярно перевищують швидкість на поворотах у 90 градусів, нехтуючи правилами дорожнього руху. Я соблюдаю скорость, котрим должны були ту і всі їхати. Ну, так що ту дорогу, слава Богу, нам зробили і... Уже їду. І падла в газ, як називається у нас. Да. Всі машини, що не смотрели, що треба тишина ходити. Через 2 тижні назад така аварія була там, через цьому, що почти на машину треба було вирізати чоловіку, але не умер.
Водії автівок теж занепокоєні, адже їх колеги, які перевищують швидкість, можуть не тільки себе занапастити, а й знайти неприємності іншим. Ділянка дуже небезпечна, тому що треба було знак, більше предупреждаючих знаків, може пішоходів більше зробити, і треба було теж стабілізувати скорость водіям, що тут керують машини, тому що багато, що перевищають ту скорость. Аварійно. Да. Там на повороті. Там видно. Не знаю, там якусь дорогу зробити нормально. То зима взагалі там катастрофа. Справді, кадри ДТП в окрузі села Гать вражають, та сумна статистика діє не на всіх. Фактично за цей рік, спочатку 2016 року, було дві ДТП, по яких і порушені кримінальні провадження. Один із смертельними випадком, так, а другий просто тілесні ушкодження. У селі Гать всього один пішохідний перехід. Звісно, тамтешні не будуть іти з кінця села, аби перейти дорогу в центрі, тому, порушуючи правила, перебігають де завгодно. Там, де треба, там переходжу. Один є у центрі, більше нету, я не знаю. Ми звідали, голова села ради, що не можна було таку горб, як особливо роблять у такому місці. Лежачий поліцейський, ну, возле школ ставлять, хоча б одну у центрі поставили, де діти переходять до школи. Казали, що це міжнародна траса і невозможно. Дільничний поліцейський та сільський голова знають про цю проблему і занепокоєні кількістю ДТП на головній вулиці. Світофор би не мішало, звичайно, покласти, але це... Дотепер за це відповідали ГАІ. Вони відповідали разом з дорожниками. Ну там, наскільки я знаю, голова сільської ради не теж писав листи звернення. Просили нанести пішохідний переход по вулиці головній. Як бачите, по центральній вулиці виставлено. Ну то якби я нарушив закон, виставили в таблиці, що діти, пішохідний переход на стовбах, якщо бачили, замітили чи ні, і там 40-ова таблиця стоїть. Ну але водії не дуже реагують на це. Єдиний вихід із ситуації, на думку і дільничного, і сільського голови, патрулювання поліцейських. Адже водії, коли бачать автівку з сиренами, стають відразу дисциплінованими. Та зрозуміло, екіпаж поліцейських не може постійно патрулювати один відрізок в кілька кілометрів. Крім того, завжди знайдеться той, хто поспішає, не виключно, що інколи і на той світ. Півдесятка ромів у центрі Ужгорода налетіли на туриста зі Швейцарії та відібрали у нього барсетку з мобільним телефоном, майже 2000 гривень, банківськими картками та паспортом. Поліцейські розшукали зловмисників, затримали 4 хлопців та 1 дівчину. Усе награбоване правоохоронці у них вилучили. До слова, троє з порушників неповнолітні. Наразі збирають необхідні матеріали для оголошення фігурантам справи про підозру та направлення кримінального провадження з обвинувальним актом. Актом до суду, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Попри скрутну ситуацію в Україні, люди не перестають вірити шахраям і віддавати їм останні гроші. Найчастіше вірять мобільним та інтернет-ошуканцям. Зловмисники працюють за добре продуманою схемою, однак основну ставку роблять на довірливість і наївність своєї жертви. Так, нещодавно таким аферистам повірила жителька Приборжавського, що на Єршавщині. В інтернеті дівчина отримала повідомлення про виграш автівки Kia. Однак, щоб отримати авто, слід було сплатити 15 тисяч гривень. Продовж 3 днів наївна іршавчанка скидала гроші шахраям, а коли сплатила усю суму, контактний номер організаторів акції перестав відповідати. Дівчина зрозуміла, що її ошукали. Так, трапляються різні види шахрайства. І електронні, коли люди замовляють товар через інтернет, потім сплачують і його не отримують. От і як маємо останній випадок на Єршавщині, що жінка повірила у нібито виграшний там у те, що вона виграла автомобіль. Правоохоронці застерігають Закарпаттів і радять будь-яку інформацію спершу перевірити на достовірність. Проблема наркоманії у 21 столітті – одна із найболючіших. За даними незалежних експертів, кількість наркозалежних в Україні – близько 2 мільйонів осіб. І хоча Закарпатська область займає передостаннє місце в статистиці залежних, ця проблема актуальна і тут. Існує думка, що жителі гірських районів і, відповідно, невеликих містечок менше або взагалі не вживають наркотичні засоби. І дійсно, якщо порівнювати гірські райони з рівнинними, Ужгородським та Мукачівським, статистика просто вражає. На даний час на обліку нікого немає.
наркозалежних не зареєстровано в наркологічному кабінеті. У нас у лікарні отруєнь або якихось таких хворих із признаками вживання важких наркотиків, психостимулюючих препаратів за останні 5-10 років не було. Але неперебування на обліку не є, за словами лікарів, свідченням відсутності наркозалежних у районах. Вони просто не звертаються по допомогу, а для постановки на облік – ініціатива і власне бажання хворого перш за все. Як мені раз було сказали, значить, людина має право жити і має право вмерти. Бо я кажу, шановні колеги, якщо ви не візьмете цього хворого, ну він не пролікуєте, то він помре. Тому що людина вже не має якоїсь адекватної реакції на той стан, який вона має, і не може аналізувати ту ситуацію, в якій вона опинилася. Вона нищить своє життя, життя своєї дружини, життя дітей і своїх батьків. І якогось правового врегулювання або впливу на це абсолютно ніхто нічого не може зробити. Ми не можемо навіть заставити, тому що це цілком добровільне лікування. До речі, щороку виділяються кошти на програму боротьби з наркозалежністю. Однак ніяких заходів з попередження наркоманії та пропаганди здорового способу життя в цілому не здійснюється, а зовсім навпаки. Включаєш телебачення, іде, що ми бачимо, яке реклама чого? Іде реклама пива, кріпких напоїв. Ну, я щось дуже рідко бачу, щоб йшла реклама якогось трав'яного чаю, чи якогось малинового чаю, чи якоїсь яфини, чи інших таких способів життя, розумієте, щоб йшла реклама нам фізкультури. Спеціалісти кажуть, необхідно попереджати проблему, тоді не доведеться боротися з її наслідками. Головна причина відсутності або малої кількості перебування на обліку наркозалежних, за словами лікарів, є те, що лікування є добровільним, а за власним бажанням у селищах, де всі один одного знають, по таку допомогу не звернеться ніхто. Бійці АТО повернулися додому. Зустрічали солдатів духовенство та керівництво краю. Чиновники вручили військовослужбовцям грамоти. Священик укропив чоловіків, вручив їм невеликі молитовники та провів молебень. Танцем закарпатців привітав народний вокальний ансамбль «Материнка». Річки Тячівщини терміново потребують берегоукріплення. Однак за браком коштів дамби там або не завершені, або зруйновані часом, а на деяких ділянках взагалі відсутні. Аби вивчити ситуацію, знімальна група телеканалу проїхалася кількома населеними пунктами Тячівського району. Що побачили журналісти, дивіться далі у сюжеті. Вода у гірській річці Тересва, як правило, підіймається до небезпечного рівня після кількаденних опадів. Як правило, у весняний та осінній періоди. Тамтешні жителі, особливо будинки, яких розташовані поблизу водойм, потерпають від наслідків повені. Тут всі страдають. Хто більше ближче живе до річок, то всі страдають. Боїмося? Звісно, що боїмося. Всі на страховані. Навесні зараз теж був паводок. То... Тут так усі мотали, з тої сторони було прорвало в нас дамби, якщо ви чули були. А зараз щось робили, щось вже нічого не роблять. Остановилися роботи вже, не знаю, напевно чекають зими. Як прорвися сюди і туди, і прямо на наші будинки. Там ще смало укріпили, та крихту укріпили. А туди до Лунич, то йде напряму. Малає, дорога забирає. Людей там поля казить, робили, але щось залишили. Справді, на деяких ділянках дамби відновлені, але не укріплені. На деяких поки ні, а подекуди відсутні взагалі. Тож зрозуміло, чому місцеві з острахом очікують наступної великої води. Знають про необхідність берегоукріплення і голови сільських та селищних рад Тячівщини. Адже неодноразово піднімали це питання на сесіях. Однак, як то кажуть, віз і досі там. Є у нас жалоби і у осінню минулого року у нас було підтоплення у районі початку Дубового і на виході. Потрібно укріпляти дамби і робити нові. І там, де підтопило, щоб треба укріпляти їх. Я це звертав усюди. Я просив усіх рівнів, але грошей нема. Відповідь мені одна. Грошей нема. Працівники водного господарства теж підтвердили необхідність проведення робіт з берегоукріплення вздовж річки Тересва. Якщо на деяких ділянках треба починати все з нуля, то, до прикладу, в межах села Калини дамбу таки спорудили. Та от закріпити її коштів не вистачило. Із-за недостачі
належного фінансування дамба не є закріплена. Відповідно, або габіонним кріпленням, біологічним кріпленням, або кріпленням із негабарита. Була влаштована тільки одна півзагата, яка прилягає до дамби. Ну, як я сказав, що за нестачі фінансування роботи були призупинені. Є надія на те, що держава зверне увагу на ці проблеми, тому що при Тересово, це є гірська річка, у нас швидкоплинні паводки, тим більше, що Тячівський, Рахівський район є паводкоформуючими районами, дуже різко прибуває вода і без кріплення вона може просто розмити дамбу і фактично виходить, що держава викинула гроші на вітер. Не вистачило грошей і аби добудувати лівобережну водозахисну дамбу у селищі міського типу Дубове. Потребують фінансування і роботи з розчищення русла річок. Адже острови, які наносить вода, сприяють зміні напрямку руху водойми якраз на береги. На даний період часу протиопаводкова програма не фінансується в басейні річки Тиси. Вона не фінансується, тому що... в зв'язку з відсутністю коштів у бюджеті. Нересниця і Калини, ці роботи, першочергові аварійні роботи, завершені, але потребується подальше фінансування для кріплення цих, тому що на даний момент це як кавалєри, які були відновлення тіла споруд, але вони не закріплені ні габаритом, чи іншими видами кріплення, вони не закріплені. Дофінансування нема. Більше того, заборгованість за виконані роботи сягає мільйона гривень. Тож, коли відновлять фінансування програми берегоукріплення, наразі невідомо. А що робити людям, які проживають біля річок, питання риторичне. У Хусті стартував шкільний ярмарок і триватиме він до початку вересня. Традиційно ядки розмістили у середмісті Хуста. Батьки мають змогу обирати широкого асортименту шкільного приладдя на будь-який смак та розмір гаманця. Чи кусаються ціни цього року, дізнавалася Вікторія Василинець. Відомо, що ринкові ціни на шкільне приладдя значно нижчі за магазинні. Ми особисто перевірили вартість канцелярського приладдя і поспішаємо повідомити, ціни не кусаються і майже не відрізняються від минулорічних. У 5 сотень гривень можна вкластися, аби зібрати до школи учня початкової ланки. Це максимум, який доведеться витратити. Стосовно шкільного рюкзака, то тут ціни коливаються. Вартість акційного 1,5-2 сотні. Цьогорічного виробництва кілька сотень гривень. У скільки загалом обійдеться зібрати дитину в школу, розповіли самі продавці. 300-1200 гривень з рюкзаком хорошим до здорової фірми можна. Ручки от 2 гривні, пенали от 20 гривень. Якщо перший, четвертий клас, то треба все брати. Пластиліни такої, олівці, зошити, кольоровий папір. Все беруть. Тож батькам початківців доведеться витратити більше, ніж старшокласників. Але останнім потрібно закупити в основному небагато – зошити, ручки, олівець та щоденник. До прикладу, пані Любов із Хустського Нанкова збирає свого сина у школу вперше. Я ще нічого не покупала, я не знаю. Ви нічого не знаєте? Приблизно скільки розраховуєте? 2000 гривень. А форму будете купувати? Ні. Ні, у вас немає. Ні, в селі немає форми. А от пані Віта з Хуста вже має досвід, адже старша донечка йде до 5 класу, а молодший син до 2. Проте які наразі ціни ще не знає, бо тільки почали скуповуватись. Ми лише почали. Тільки почали? Да. А яку суму розраховуєте? Подивимося по ситуації, по цінах. Ми лише приїхали. Перший клас? Який клас будеш іти? Другий. Що тобі треба купити, щоб піти в школу? Гумку, ручку та... Гумку, ручку, альбом та папку та ще щось. Щоденник, зошити, сумки, олівці, ручки, альбом, краски. Багато всього треба, угу, так? Так. А рюкзачок в тебе є? Ні. Є. Лише ми хочемо новий. Як бачимо, шкільна форма зараз не у пріоритеті. А це значне заощадження для гаманця. Шкільний ярмарок у Хусті стартував 20 липня і триватиме до перших чисел вересня. Читати корисно, утім важливо робити це правильно. Позаяк навіть традиційна книга може зіпсувати вам зір. Що ж тоді казати про електронні рідери та онлайн-підручники? Ми зібрали рекомендації фахівців та розкажемо вам, чи справді звичайні книжки втрачають свої позиції сьогодні. Тож, більше у сюжеті. Якщо в закордонних
тих країнах, де далі частіше можна зустріти людей, які, сидячи в кав'ярні, громадському транспорті чи просто на прогулянці читають книжки, то у нас така тенденція не спостерігається. Хоча для цього створюється безліч можливостей. Якщо немає змоги купити книгу, то, наприклад, її можна взяти на користування в бібліотеці. Не буду лукавити душою, скажу відверто, що молодь дійсно зараз читає більше онлайн, але бібліотека у них не на останньому місці. За останні 2 роки молодь почала активно відвідувати нашу бібліотеку і активно читає. Онлайн-читання потроху витісняє звичайну книгу. Електронні книги, онлайн-версії підручників користуються все більшою популярністю. Як відомо, гаджети можуть згубно впливати на здоров'я людини, зокрема зір, якщо не виконувати простих правил для читання. Взагалі, звісно, це не вредно, це желательно, але потрібно соблюдати определені правила. Во-первых, низько не наклонятися над книгой, не держать ее близко к глазам. Расстояние должно быть 33-40 сантиметров. Лучше, чтобы было хорошее освещение, а не, например, где-то в темном углу. Конечно, это вредно. Или читать лежа, или читать в автобусе, когда книга дрожит и едет автобус. Конечно, это вредно. А если вы соблюдаете правила, сидите за столом при хорошем освещении, книга находится на определенном расстоянии, читать не вредно. Діти хоч і користуються різними девайсами для читання, телефонами, комп'ютерами, планшетами, проте книгу все ж таки шанують. Я люблю читати, тому що інтересні книги і записані в бібліотеці. Різниця між онлайн-ресурсами та справжніми книжками відчутна. Говорять про це і самі містяни. Говорять люди, що різниця велика, що читати онлайн-ресурс і книгу – це зовсім інше відчуття. Є дійсно молоді люди, які кажуть, що ми можемо порівняти онлайн-читання і книгу, і нам більше подобається книга. Та незважаючи на розвиток технологій, книга залишатиметься в пріоритеті. Вироби із дерева втрачають свою популярність. Відповідно, професія різбяра не настільки престижна, як, скажімо, століття тому. Тим не менше, не всі майстри перевелися. Вони люблять цю справу і намагаються розвивати її. Як із шматка дерева можна зробити шедевр – у сюжеті далі. Митець Михайло Кінч реалізовував себе як художник, але з часом все ж таки повернувся до різбярства – професії, яку здобував. Хоча, за його словами, зовсім не прибуткову у наш час. Колись більшість предметів побуту виготовляли саме з дерева. Тепер же нові, більш дешеві матеріали поступово витісняють деревину з ринку. Використовували хто як міг деревину. В основному брали липу, бо то легше робити з того. Набували, що не рахувався з тим. Меблі, допустимо, робили вже з твердих порід, бо там і міцною. Розумієте? І теж старалися прикрашати. Ну, там палки різні робили, постелі, столи. Все, що приходилося. Шкафчики всякі. Для виготовлення тих чи інших предметів використовується різна деревина. Наприклад, для сувенірів підійде будь-яка, але для меблів необхідні тверді породи. Наберімо простий приклад такий. Граблі. Знаєте, що таке граблі? Так в селі, обично, що? Береться для того саме твердіший матеріал. Допустим, ясінь. Чому? Це м'який матеріал. Риби там теж зломить зубки ті, а тверди вже в одежу. Люди старі знали, що як робити. Кожен митець, за словами пана Михайла, має свою тематику – рідну і близьку. Обично верховинська тематика. Так як я виріс у селі, що там мені то найблизько є. Щодо бажання людей навчатися мистецтву різьблення, то з цим тепер, за словами пана Михайла, доволі важко. Або потяг є, або відсутній хист. Або навпаки, здібності є, а не вистачає натхнення. Я пробував в школі, вирішив руток, але до них достукатися тяжко. Яка не треба мені платити, вже хай би приходили пару учнів, бо я здібні учні. Смієте? Не треба мені, кажу, не платити, ніж хай би просто приходили, я поможу. Найулюбленіший матеріал для митця – груша. За його словами, саме вона дозволяє найкраще втілити задумане. Але справжній фахівець повинен вміти працювати зі всіма матеріалами. Це ознака професіоналізму. На цьому ми ставимо крапку. Щиро бажаю вам приємного вечора та тільки хороших новин. Нехай вам щастить!